На водохреща пірнути у воду та не хворіти увесь рік. З такими переконаннями не страшний мороз. А людям, які звикли пірнати у воду увесь рік, і взагалі таке свято на радість. Сьогодні до нашої студії ми запросили справжнього моржа. Валерій Чернета – ветеран Державної служби надзвичайних ситуацій, викладач кафедри медицини катастроф та військової медицини Дніпровської медичної академії. Тож, пане Валерію, раді вас бачити. І, звичайно, напередодні свята хочеться привітати вас і наших глядачів, і хочеться, щоб справді було все добре. Тому треба знати, що ж робити, аби такі заходи не перетворились на катастрофу. Доброго дня і святкового вечора. Сьогодні в нас свято, і це свято закінчується трійне свято, тому що ми з вами, значить, було у нас Рождество, було Новий рік, а тепер у нас ще закінчується нашим хрещенням, да, святом. Тому всі православні це свято дуже поважають. Воно входить до 12 найбільш таких актуальних свят, які, значить, празднують всі православні. І тому, незважаючи на всі умови сьогодення, хотілося б, щоб вони пройшли у вас безпечно. І, скажімо так, для вашого здоров'я не мали ніяких проблем. Так, пане Валерію, а от ви морж, скільки вже досвіду маєте за плечима? Я розпочав цю, кажеться, практичну роботу ще під час служби. Тоді вона називалась Міністерство надзвичайних ситуацій, а зараз вона називається Державна служба надзвичайних ситуацій. Але, бачачи, як молоді люди, особливо жінки, юнаки, занурювались в холодну воду, я не розумів, навіщо це було зроблено. Ну, в той же час розумів, що це ніякої, скажімо так, шкоди немає для здоров'я. Тому з 2000 року я вже, коли звільнився, більше було часу, я розпочав активно працювати з цією категорією моржі. От. У нас в Дніпрі вже більше 50 років є така організація любителів холодного плавання в холодній воді, клуб «Білий медведь». Угу. І я з того року, з 2000-го, вже практично 21 рік, там активно закаляюсь, спілкуюсь зі своїми однодумцями, і на цей час займаю посаду Нептуна. Тобто, Нептун, як... нічого да. собі. Да. Ви, у вас є ще, мабуть, атрибути? Да, да, є тризубець, є там так, своя корона така своєобразна. Тобто, як хто завтра буде десь як занурюватись, або в Фейсбуці, ви мене однозначно побачите. І ця робота ведеться вже більше 20 років. І я в цьому бачу тільки великий плюс. Так, великий плюс. Ну, давайте трошки розберемось, як саме потрібно загартовувати свій організм, щоб і справді був лише плюс. На день сьогоднішній дві думки є. Це яка користь велика, є шкода. Але все залежить від кожного людини, яка є індивідуальна. Наскільки вона свідомо до цього підходить, наскільки вона має здоров'я і наскільки вона має бажання, щоб це зробити для себе. Тому я хотів розпочати з чого, що дуже багато є протипоказань. Особливо в сьогоднішній час, коли дуже багато людей боліє, ослаблена імунна система. Тому я би розпочав з того, що треба розпочати, наскільки це вам корисно буде, ця робота розпочати в цей час. Тому треба знати свої захворювання, аби розуміти, яке ж може бути протипоказання. Ну, які найвагоміші такі, треба знати про них? Невеликий, скажімо так, жаль, от я, як працюючи в медичній академії, можу підтвердити, що дуже багато захворювань, які є у вас на день сьогоднішній, у кожного із нас, вони є протипоказанням. Розпочинаючи сердечно-судинних захворювань, опорно-двигательних системи, мають дуже шкірні захворювання багато. Для жінок це жіночі захворювання, вони мають протипоказання, тому їм
скажімо так, не бажано розпочинати роботу і от іменно в цей час. От ви маєте на увазі пірнати взимку, так, на Свято Водохреща. А якщо поступово, наприклад, починаючи з літа, і поступово організм загартовується, можливо, людина буде вже краще налаштованою. Це дуже така поступова, значить, планова робота кожного із нас. І я впевнений, що кожен із нас це може зробити. Чому? Загартування під час контрастний душ. Ви розігрілися там в бані, в парілці, а потім холодною водою. І це буде вам так поступове закалювання організму, загартування. І тому ви з часом зможете бути і без вашого, скажімо, шкідливості до вашого організму, ви можете плавати в холодній воді, ну, там, 5, максимум 10 хвилин. Ну, це треба поступово. Угу. Кожного року організовувались такі запливи серед моржів. І дуже було приємно слідкувати, дивитися і спостерігати за людьми, які так полюбляють холодну воду, як же вони до цього ставляться. Насправді, цього року, мабуть, є обмеження. І там, де скупчення людей, мабуть, будуть такі заходи трошки меншими, так? За чисельність. За 20 років, що я займаюся загартуванням, я, значить, да, вперше така більш жорстка, така, скажімо так, підхід до цього питання, тому що, значить, якщо ви, мабуть, даже і всі будете плавати в цій холодній воді, не менше скупчення, не менше 5 метрів квадратні на кожного людини, яка там плаває. Це перше. Друге, на великий жаль, державна служба надзвичайної ситуації, я впевнений, вона не афішує свої на день сьогоднішній можливості, але вона, мабуть, буде в цих місцях, де були і раніше, контролювати, але вказівки, як було раніше, і державної служби надзвичайної ситуації, і медичні служби, вони в зв'язку з локдауном, вони зараз, мабуть, будуть, скажімо так, менше задіяні і менше будуть нести відповідальність. Тому відповідальність буде нести кожна людина, яка на цей шлях пішла, і треба в першу чергу надіятись на себе. Ну так, але ж охочі все одно будуть, можливо, не там, де багато людей, можливо, людина може прийти, наприклад, і побачити, що пусто біля річки на березі, і може пірнути сама, але це теж, мабуть, недолік, тому що одній людині це дуже небезпечно робити. Потрібно, щоб хтось був біля вас. Ви от з досвідом вже, ви ж знаєте, як це потрібно робити, скільки треба, щоб людей було поблизу вас. Хто знає, може з вами станеться чи напад серцевий, чи, можливо, ви не витримаєте холодної води. Тобто самотужки це робити, мабуть, не варто. Так, пане Валерію? Однозначно, ну, як однозначно. Незважаючи, значить, на, скажімо так, запретний плод сюди сладок, да? І якщо людина вже там декілька років займалася цим, однозначно, вона має досвід, і вона однозначно знає свої можливості, свого організму, і вона на це, значить, розраховує. От. Тому я хотів би в першу чергу дати такий досвід тим, хто все-таки рішив, що в цьому році я почну нове життя. От, особливо жінки, вони хочуть похудіти, там, бути стройними. От. Не хворіти, не це хворіти, вже цього року, взагалі це дуже актуально. А хто ще може, хоче, зараз це дуже цікаво, там, виставити фотку. Похизуватись. Да, в Фейсбуці. Там, да. Тобто вони, звісно, йдуть на всі ризики. Тому я хотів, щоб в першу чергу людина, яка має досвід, була разом з вами, яка вже не в перший раз, а краще, що на цьому місці, де ви будете занурювати завтра. От. Тобто, щоб людина, яка буде поруч, могла вам допомогти. Да. Угу. Оце дуже однозначно. Друге питання таке неоднозначне, що люди починають занурюватись уже в 12 годині ночі сьогодні. Тобто, коли темно, коли немає освітлення, коли дуже там... Значить, ну, хто знає, яке ще водоймище? Водоймище. Дуже хотілося б, щоб ви з вами був якийсь ліхтарик, однозначно, який працює, щоб ви могли освітлити там це місце. Чому? Тому що зараз дуже холодно. А в той же час є такі в нас місця, коли зверху сніг,
А там під низом немає такої достатньої криги, яка може вас видержувати. Ну так, у нас мороз лише нещодавно з'явився, можливо, ще лід не зовсім такий тривкий. І треба розуміти, що обстежити ділянку спочатку. Однозначно, тому не треба так занурюватись. Особливо у нас відчайдухи ниряють прямо з головою. Це дуже небезпечно. Чому? Тому що наші сусіди головного мозку, в першу чергу, вони отримують спазми, і тому можна отримати, скажімо так, небажані наслідки. Тому ниряти, занурюватись головою, в першу чергу ниряти, тим паче, коли там місцевість не дуже знайома і якісь там місця, край небезпечно. Угу. Але ж за християнськими традиціями як це робили? Це занурювались, мабуть, з головою? Ну, ми, на жаль, не в Йорданії, де там було тепло, а у нас на день сьогоднішній там мінус 18 градусів, і тому вода дуже, скажімо так, прохолодна. І я б дуже хотів, так скажімо так, з великою... Ну, краще так. Вже забезпечити вірогідність того, що все з вами буде добре, так, але не пірнати з головою. Ось з головою не бажано в таких двох питаннях. Чому? По-перше, занурюючись головою, може бути, я вже говорив, спазми головного мозку, а вторих, людина дезорієнтується і може... Так психологічно не буде до цього готовим. Тому краще, якщо для цього, то краще взяти з собою якусь шапочку. Ну, так. Для більш свідомих це є шапочки у нас такі більш, скажімо так, для підводного плавання. Ага, ну, на крайній случай, да. Чому? Угу. Тому що наші слухові органи, вони дуже, скажімо так, вибагливі. І ви, холодна вода, якщо попаде до вас, ви можете потім мати дуже великі проблеми, захворювання своїх слухових органів. От. А ще, скажіть, будь ласка, от що потрібно мати з собою, коли ви йдете вже і готові пірнати? Скажу, треба, щоб був килимок. Скажу, за 20 років я вам скажу, що саме основне, щоб кожен купальщик мати, це такий великий пакет. Ага. Для чого? У нас були такі роки, коли був великий вітер, коли треба було на цьому пакетику зложити свої речі. Угу. Чому? Тому що, на великий жаль, на Україні таких місць для занурювання не тільки в цьому році, практично немає. І якщо ви десь занурюєтесь, то практично треба заходити на себе. Тобто, який пакетик, сюди зложити всі свої речі. По-перше, якщо буде сніг, дощ, вони не будуть намокати, в друге, вони не будуть мокнути. Тому, ну і третє, у нас такі були, на великий жаль, приклади, коли під час занурювання пропадали мобільні телефони, документи. Тобто в цей час хтось... Якщо заберуть, можуть і з пакетиком, я вам скажу, пане Валерія. І телефон забрати разом з усім. Тому... Ну, то що вже зробиш? Друге, що повинно бути у кожного купаючися, це ваші такі, скажімо, прорезинові тапочки. Для чого? Вони повинні бути обов'язково з задниками. Тому що зараз, на великий жаль, прохолодна. Друге, вони під час занурювання вода дуже така слизька, і тому, якщо ви будете в тапочках, скажімо так, в в'єтнамках, вони будуть вас злітати, і ви можете і тапок загубити, і, скажімо так... Так, це як добре ви придумали. А я скільки дивлюся, люди і сковзаються, виходять з води, мерзнуть, дуже отак от їх трясе, не знають, куди стати. Особливо люблять побігати по снігу, чи по льодові навіть походити. Крига – це взагалі справа така дуже небезпечна. Можна захворіти дуже швидко, якщо не стати, наприклад, на килимок, так? Ось такий килимок – це взагалі, мені здається, що справа номер один повинен бути у вас. Тут його туристи називають пінапопа, тому що він дуже такий невеликий по розміру, але він дуже практичний для використання, тому що якщо ви будете стояти, переодіватися, тому ви не будете ваші ноги, які в першу чергу промерзають. От. Тому всі купальщики роздівають, починають з голови. От. Тобто останню хвилину вони знімають своє взуття. Взуття, так. Так, є. Далі. Ви принесли ще з собою термос, це так обов'язково теж треба мати. Їх повинно бути два.
Гарячого чаю. Да. А чому два? Чому два? Тому що, в першу чергу, опять-таки, наші ноги, вони більше всього замерзають. Тому перший термос, він повинен бути, опять-таки, я не хочу рекламу робити, не китайський, тому що ви залили вечором холодну воду, гарячу воду, а вони утром вже холодні. А тому хороший такий... Ми фірму не будемо казати, а будемо розуміти, що треба просто якісний термос Мати. Термос для чого? Щоб він був у вас гарячою, теплою водою. Для чого? Якщо ви вийшли тільки з води, вони повинні оцією гарячою водою, теплою, ви повинні палити свої ноги, які дуже будуть замерзати. Тому, слухайте, що... це ж багато хто не знає цього. Ви подивіться, які рекомендації цінні. Полити ноги теплою водою. Зовсім інша справа. Людина себе буде інакше почувати. І другий термос – випити чай. Да, це гарячий чай. В ніякому разі це не буде гарячий там глінтвейн. Ну, це так ще допустимо, але гарячу там горілку там чи кріпкі напої. В жодному разі, ніяких спиртних напоїв. В цей час, коли ви занурюєтесь, організм вас получає дуже великий стрес. Тобто, перші 3-5 хвилин він буде ще віддавати внутрішнє тепло. І тому ви, і це й кажуть, під час хрещення і під час любих таких екстремальних ситуацій, людина практично не має шансів захворіти. Тому організм починає боротися внутрішнє тепло. Тому я хотів, щоб ми за 3-5 максимум хвилин могли в цей час вже адаптуватися, вийти на теплу воду. І що я хотів, не треба дуже сильно розтиратися. Дуже багато зараз по технології є такі... полотенця їх називають. Які, ручничок, да, які вони влагостойкі. Тобто вони приймають влагу, не розтираючи дуже ваші кровяні сосуди. І вони дуже швидко всю вологу, яка у вас є, витирають. Ось такі рушнички. Я ще дивлюсь, у вас рукавички тут є, про всяк випадок, так, щоб зігрітися да, потім. І теплі речі. Обов'язково, якщо у вас там є місце для занурення, то вони повинні бути такі сходини. Якщо їх немає, це буде дуже жалко, тому що крига люба, вона дуже гостра. І люди можуть порізатись оцим краєм оцієї криги. Тому краще всього якісь бути такі у вас рукавички, які можуть бути, якщо ви на металевих східницях будете спускатися, вони не дадуть вам примерзнути до них, але в той же час порізатись. Зігріть. Да. Так. Дуже дякую вам, пане Валерію. Насправді, стільки цікавої і корисної, надзвичайно корисної інформації сьогодні прозвучало. Тож, люди, які вас уважно слухали, будуть готовими, якщо завтра захочуть зануритись у воду. Тож, дуже дякую вам, чекаємо вас і, звичайно, будемо раді разом з вами зануритись у воду. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. Бережіть себе і будьте здорові.